Петро очолив загін в найскладніший період часу для нашого загону. Наш підрозділ один із тих, який найменше поніс втрат, причому виконавши всі поставлені бойові задачі. Весь Маріуполь – це сплошна одна велика печальна картина. Зруйновано куча інфраструктури і будинків людських життів. В ніч з 14 на 15 квітня ми здійснювали перехід на Азовсталь, де кожного з нас – це другий день народження. Ми пройшли і стрілецькі, і вогневі, мінометні, артилерійські засади. Ми рухалися через територію, яка була вже під контролем противника. 622 дня полону. Не солодко, скажімо так. В повному, як інформаційному вакуумі, на обмін я їздив. Два рази нам заявили, що ваша сторона відказалася від обміну, ваші ж там українці збили літак і так далі. Яке то відчуття людини, коли ти вже без кочу на своїй землі, чуєш українську мову? Насправді це відчуття щастя. Навчило цінувати кожну мить життя. Щастя – це спілкування з рідними. Щастя – це та сама свобода, це щастя. З Петром Мельником ми познайомились в місті Маріуполь. Разом проходили службу в 23-му загоні морської охорони. Петро очолив загін в найскладніший період часу для нашого загону. Взагалі, в найскладніших умовах, в умовах повного оточення міста, в умовах відсутності додаткового озброєння, відсутності техніки, логістики. Ну, це, напевно, що найважчі умови, які тільки можна собі придумати. Наш підрозділ один із тих, який найменше поніс втрат. Причому виконавши всі поставлені бойові задачі. З Петром ми не бачились з 30 вересня 2022 року, коли рашисти нас розвезли по різних тюрмах по Росії. Дуже сильно чекав, в них був дуже важкий обмін, тому що він спочатку попав в списки в обмін, коли збили літак. Ми теж дуже сильно переживали, чи взагалі це фейк, чи він був на цьому літаку, чи інформація правдива, чи ні. Але прийшов тиждень часу і був другий обмін. Петро знову ж таки був в цих списках. І, маючи певні можливості, після обміну йому відразу дали мобільний телефон. І це був перша наша розмова з 30 вересня 2022 року. Тому що ми вже як брати з ним з початку повномасштабного вторгнення, з 23 лютого 2022 року по 30 вересня, 220 діб цілодобово з Петром ми якраз і проводили. І в Маріуполі, і в тюрмі в Оленівці. Цілодобово. І виконували службові завдання, і обмінювалися там своїми емоціями, спали, їли. Тобто більше часу я зі своєю дружиною, родиною не проводив, скільки часу з Петром ми провели. Тому наша зустріч – це буде дуже емоційна і дуже така довгоочікувана. Ми дочекаємось решту наших пацанів. Так, це саме. Наші рідні українські землі. Що там, як сім'я? Нічого, все супер, жінка зі мною. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Галина. Дуже приємно. І мені. Така була погода в Маріуполі в березні 22-го року? Трошки було холодніше, напевно. І гірше. І гірше, так. Да. Але зараз ми собі можемо дозволити кудись зайти. Так, однозначно. Я, власне, звернула увагу на вашу обручку. Такі самі, які були в нас, ну, після одруження одразу, аналогічні, але купили нові, тому що попередні втрачено. В полоні в Оленівці під час так званих обшуків нас забирали всі прикраси, ну, цепочки, хрестики, так само була і забрана обручка. Ну, я її не ховав, я ходив в обручці, просто її, ми якби здали її на зберігання, але мені її не повернули. Коли так вдягали, що подумали? Ну, напевно, нарешті я знову відчуваю себе повністю чоловіком, тому що, ну, я люблю свій статус одруженого чоловіка. І без обручки, в принципі, відчував себе не досить впевнено. Це як якась, ну, частинка моєї дружини біля мене. Знову якесь воз'єднання сім'ї, напевно. А як так сталося, що Петро з Хмельниччини, де немає моря, опинився в Маріуполі біля моря і став ще й, власне, в військовому підрозділі з назвою «Морською»? Мій батько також військовий. Закінчив він Хмельницьке вище артилерійське командне училище, але по розподілу попав служити
в морську піхоту, проходив службу в місті Владивосток, де я і народився, на Далекому Сході. І дослужився мій батько до звання капітана третього рангу. І вже коли після розпаду Радянського Союзу ми приїхали в Україну, на Хмельниччину, ну, в мене була завжди мрія стати військовим. Я після 7 класу вступив до Київського військового ліцею імені Івана Богуна, який успішно закінчив. Потім вступив в той самий заклад, в якому навчався мій батько. В 19-му році я був призначений на посаду заступника командира загону морської охорони. 23-го загону. Маріупольського. В Маріуполі, так. Як ви бачили, як ці події всі в Маріуполі розгортаються? І коли вже розуміли, що буде напад? Під час служби в Маріуполі, просто спостерігаючи за містом, я ніколи до цього не був в Маріуполі, за 2 роки місто змінилося в саме місто. Дуже багато було, я розумію, інвестовано коштів в нього. Воно просто змінилося на очах. І багато і парків розбудовано в дворах, дитячі майданчики. Маріуполь – приклад для українців, які проживають на окупованих територіях. Що ми розвиваємось, що Україна розвивається. Повертайтесь, борітеся з окупантом, тому що от є приклад такий, як місто Маріуполь. І за декілька днів це все пройшло крахом, все розруйновано. Саме місто – це одне, а по всій вулиці, на вулицях лежать трупи людей, яких вже не забирають, тому що немає, не працюють ніякі служби, немає нікому їх і поховати цих людей. Це важко усвідомлювати. Ти розумієш, що це бойові дії, що іншого шляху немає. Вперед з тим відчуття якоїсь злості, тому що ти розумієш, що це все на твою землю прийшов ворог, і тільки завдяки йому це все відбувається. Та весь Маріуполь – це була дуже страшна картина насправді. Весь Маріуполь – це сплошна одна велика печальна картина. Зруйновано куча інфраструктури і будинків, і все решта, і багато кількість життів, людських життів. Моя сім'я вже виїжджала 25 лютого з Маріуполя, дружина виїжджала. Полегшення вже було тоді, коли вони добралися до моєї матері в Шепетівці. Тоді вже було полегшення. Тоді я вже був спокійний, що всі рідні люди, кохані люди, з яких я переживаю, в максимально безпечному місці. Як розгорталися події? Тобто, яке завдання стояло, так, перед вашим військовим підрозділом? Перед підрозділом було покладені завдання охорони акваторії Азовського моря, яким ми здійснювали максимально можливих моментів, поки, звичайно, що ми не зрозуміли, що корабельно-катерний склад Російської Федерації вже переважає наші сили фактично наші кораблі, які не зможуть дати адекватну відповідь окупантам. Тому 25-го, так, чи 26 лютого наші кораблі вже знаходилися на Берну, були по місцям постійної дислокації. В подальшому ми вели спостереження за морем, відстеження надводної обстановки, звичайно. Якась протидиверсійна, протидесантна оборона по охороні узбережжя моря в місті. Ну а в подальшому вже про розгортання подій разом з іншими підрозділами Маріупольського гарнізону вступили, як звичайні піхотні підрозділи, і приймали участь в обороні Маріуполя. Ви допомагали евакуювати людей? Ці поранені спочатку доставлялися з самої Азовсталі човнами, тому що вже на той момент місце сухопутного сполучення з Азовсталі вже було під контролем ворога. І ці поранені доставлялися також і морським шляхом, або через тоді ще працювала переправа по гирлу річки Кальніус. Потім транспортом доставлялися в порт і вже з портами допомагали проводити евакуацію. Всі буквально дії вони проходили під обстрілами як зі стрілецької зброї, так і з мінометними, артилерійськими обстрілами під час роботи авіації противника. Це все відбувалось постійно. Як це було, коли перший гелікоптер прилетів? В порт це було, напевно, 31 березня. Помиляюсь, можливо, трошки раніше. Наші військовослужбовці приймали участь в евакуації поранених.
Ну, просто фізично приймали участь, коли гелікоптери приземлилися в розрусті доставлених там, боєприпасів, хворих, поранених військовослужбовців Маріупольського резону до гелікоптерів. Це проходило в обстановці, ну, як ви розумієте, наші і честь і хвала пілоти вертольотів з'являються, долають ділянку над окупованою територією, прилітають під носом ворога в того чи неосаджене місто. Звичайно, що починається реакція відповідна в противника, і вони, звичайно, що хоч приблизне місце посадки вертольотів розуміли, звичайно, це починаються інтенсивні обстріли, як мінометні, артилерійські, і все от в таких умовах все і проходило так. Кожен, хто приймав в цьому участь, так, ризикував життя. А коли ви потрапили на Азовсталь? На Азовсталь ми потрапили в ніч з 14 на 15 квітня. В складі підрозділу ми здійснювали перехід з займаних позицій в місті і судоремонтного заводу, ну, спорту, де ми розташовувалися, на Азовсталь. Ну, я від командування оборони Маріуполя отримав вказівку на підготовку і особового складу і на здійснення переходу підрозділом на завод «Азовсталь». Це була десь приблизно 22-23 година 14 квітня. Ми зібралися підрозділом, сформувалась колона, до цієї колони входили всі підрозділи, які на той час здійснювали оборону міста в Приморському районі міста Маріуполя. Це були і ми, і перший прикордонний загін військовослужбовці, і військовослужбовці 36-ї бригади, і Азов, і ще багато-багато інших підрозділів, які на той момент були. І в складі цієї великої колони ми вирушили в напрямку заводу «Азовсталь». 15 квітня – це, я думаю, що для кожного з нас, хто здійснив цей перехід, це другий день народження, тому що це дуже такий важкий, насправді, перехід, і, здається, відстань не дуже велика, там тих пару, там 5-7 кілометрів, які ми подолали. Але це ми пройшли і стрілецькі, і вогневі, мінометні, артилерійські засади противника, тому що ми рухалися через територію, яка була вже під контролем противника. Противник спочатку не зрозумів, що відбувається, а потім всі сили, які були, я так розумію, і могли працювати по нам, з усіх видів озброєння здійснював обстріл нашої колони. І це був такий дуже-дуже один із, напевно, найтаких важчих для мого підрозділу в цілому моментів. Це саме цей от перехід на Азовсталь. Вижити в тих умовах і дістатися цієї кінцевої мети – це було дуже важко, насправді. Я думаю, що кожен, хто перебував в тій колоні, розумів, і як я зараз розумію, тебе немає шляху назад. Ти розумієш, що ти повинен рухатися, що ти повинен дістатися цієї точки. І під час того, як біля тебе ти бачиш, рвуться міни, і вони потрапляють там в транспортні засоби, які їдуть там попереду, збоку, є поранені, є вже загиблі під час цього переходу. Ти це все бачиш, розумієш, і ну, що це може трапитися із тобою, але назад дороги немає. І один із таких найстрашніших спогадів і моментів для всього мого підрозділу в цілому. Кажу, дякую Богові, що максимальна кількість людей з мого підрозділу все-таки дісталася до Азовсталі. Яку ситуацію побачили ви на Азовсталі вже з 15, так, з 15 квітня починаючи? Практично місяць часу до виходу з Азовсталі. Я бачив, як змінюється сам завод від обстрілів. Це таке в мене була асоціація, як перший раз я приїхав на Азовсталь в березні місяці, побачив сам завод, його стан після постійних обстрілів і роботи авіації російської. Мені чомусь згадувалося завжди фільми про Сталінград, про Другу світову війну, тому що це все в кратерах, все розвалене, вся поверхня. Знищена техніка, знищені будівлі. Коли почули, так, що є наказ виходити з Азовсталі, як ви взагалі сприйняли цей наказ? Іншого шляху зберегти життя людей на той момент, у нас іншого виходу не було.
Тому, звичайно, що сам цей вихід в полон переживав, тому що не розумів дійсно, ну, до кінця. Ми виходимо до ворога, і ми знаємо нашого ворога. Були переживання, але в першу чергу я розумів, що саме це збереже життя підлого персоналу. І тому такі двоякі відчуття. Ніби і ти розумієш, що з цим завершиться етап, який пов'язаний саме з веденням бойових дій, а з другим ця невідомість, яка я розумів, що полон це буде не солодко, це однозначно. Коли ви з дружиною говорили останнє? 20 травня. Сказав, що дуже її люблю, кохаю, щоб вона не переживала і вірила в скору нашу зустріч. Ця зустріч відбулася через 20 місяців. 622 дня полону. То ця невідомість виявилась набагато жахливішою, ніж можна було собі взагалі уявити. Як вони діяли щодо вас? Ні, я перебував з всіма іншими військовослужбовцями. Доставлені були в Оленівку, в цей табір для військовополонених, як вони називали росіяни. Вони не відокремлювали мене особисто. Я знаю, що там, наприклад, що стосується деяких командирів інших підрозділів. Насправді там умови були далекі від нормальних для проживання людей. По-перше, це були перенаселення самих бараків, в яких проживали ми військовополонені. Якщо там, ну, я розумію, там барак розрахований на 100-150 чоловік, а в ньому проживає 400. Якихось умов для проживання створено не було, насправді. Самі умови гігієни, проточної води, наприклад, на бараках не було. Вода була привозна, завозили її, в кожному бараці стояли ємкості 500-300 літрів. І щодня там пожежна машина, якщо не помиляюсь, з Докучаєвська, так, привозила і наповнювала ці ємкості водою. Вода, навіть зі слів самих тих пожежників, які привозили, як ми знали, вона набиралась просто з водоймищ, ну, з озера чи з якогось. Чи... Скільки часу ви тоді перебували в полоні? Особисто я 30 вересня відбувся перший етап. Це 30 вересня 2022 року. Десь приблизно 150 військовослужбовців з різних бараків, різних підрозділів. Як ми розуміли, були етаповані кудись, куди ми не розуміли. Після цього з КАМАЗів нас перегрузили до літака. Ще літаком десь, можливо, дві години перельоту. Ну, особисто я розумів, що це не додому, що це не обмін. Якийсь наступний етап до якогось місця утримання. Це був приміщення слідчого ізолятора камерного типу, в якій нас розмістили по камерам, в яких ми проживали і утримувалися. Скільки в камері у вас було людей? Спочатку в камері, в якій було 3 людини. Десь півроку я прожив так, а потім проживав в камері, де було 6 чоловік. Невеличка камера, по якій просто ми гуляли. І також от тоді я міг бачити небо. Але це там 2-3 рази на тиждень ці прогулянки можна організовуватися. Камера була організована, режим був організований такий, що навіть вікно з камери воно було зафарбоване, що ми не бачили взагалі, не маємо розуміти навколишнє середовище, що не дуже стараються приховати місце перебування і взагалі орієнтування, де ти знаходишся. А ви слідчому ізоляторі в Росії як ставилися? Не солодко, скажімо так. Ну, фізичну силу застосовували? Ну, так. І на допити викликали? Так. То, власне, на допитах фізична сила була? Чи загалом це було в режимі колонії? Ну, СІЗО? Називаємо це такий режим. Такий режим. Загальний. Я розумію, що фізично не хочете говорити про ті катування з огляду, що там наші хлопці, а психологічно, як психологічно тиснули? Психологічний тиск був постійний, як в спілкуванні, так і в самій організації, там, режиму. Наприклад, у нас в камері, в кожній камері висить на дверях радіо, і там майже цілодобово, там, зранку з підйому до відбою, по якому грає там російська патріотична музика, гімни. Ти живеш в повному, як інформаційному вакуумі. Не довели жодних ні новин, ні нічого відбувається ні в Україні, ні в світі, ні абсолютно. Як зі своїм організмом ви протягом того часу домовлялися? Ну, напевно, я розумію, що організм – це така система, складна штука, яка сама організовує, напевно, свій захист.
Слава Богу, наприклад, в тому СІЗО був доступ до проточної води, звичайної. Скажімо так, щоб обманути той же самий організм від голода, вживали просто більшу кількість води. Таким чином, в принципі, можна сказати, обманював шлунок хоча б тією водою. В росіян система розвивана таким чином, щоб ти жив. Їх не цікавить, там, щоб ти був здоровий. Їм головне, щоб ти жив, щоб була людина, яка живе, існує, яку можна було там потім обміняти там, чи вже такі спонахи чи заходи. В СІЗО кожна камера була обладнана як камерою відеоспостереження, так і в кожній дворі там такий глазок, і там кожні 10-15 хвилин інспектор в СІН ходить, заглядає, дивиться, що ти в камері, слухають розмови, про що спілкуються військовополонені. Нам забороняло займатися якимись фізичними вправами навіть, для того, щоб просто підтримувати в тонусі свій організм. Та ми якимись там шляхами старалися тримати, тому що ти розумієш, що ну, і сустави, і мишці вони втрачають, атрофовуються. Тому ми там... Тобто ви в день що, мали просто в камері сидіти чи як? Ходити по камері дозволяли, так. Ти, в тебе три режими. Ти або сидиш, або стоїш. Ну, можеш працюватися, ходити. Наприклад, в нашому СІЗО дозволяли ходити. Як вони зійшли з розуму? Постійна робота з собою, над собою. По-перше, ми розуміли, що все те, що доводиться нам росіянами, це все неправда, ну, тому що це так не може бути. Ми вірили і знали в те, що робота проводиться, і саме що стосується того, щоб витягти нас з того полону. Так само ми вірили, що це просто якийсь певний така чорна полоса в нашому житті, яка все одно колись має закінчитись, і вона закінчиться. І мій час прийшов, і от 31 січня. Віра в те, що вдома чекають. Помімо того, що ну, був впевнений, що якась робота проводиться, так само ну, віра в те, що є і мама, яка чекає, і сім'я, яка чекає, постійні думки про них. І от таким чином ти розумієш, що, як ми отак з хлопцями і говорили між собою в полоні, що наша задача вижити, зберегти максимум як фізичного, так і ментального здоров'я, щоб повернутися додому, тому що нас там чекають. А коли ви зрозуміли, що вас будуть обмінювати? Все відбувається раптово. По-перше, на обмін я їздив два рази, ну, тому що в зв'язку з цією подією про падіння збиття літака Іл-76. Перший раз 23 січня ввечері. Це відбувається. Ввечері зайшли до камери, називають твоє прізвище, з вічами на вихід, переодягають в тебе, видають тобі твої речі. Тоді я вже почав розуміти, що можливо це додому, коли видали ті речі, в яких. Бо по приїзду в СІЗО нас всіх переодягли вже в цю от їхню робу, в яких в Росії носять засуджені. Скотч, руки замотані, очі замотані, автозак. І потім довга дорога, десь годин 10-12 їзди. І, як ми розуміли вже зі слів росіян, що ми десь знаходимося в Білгороді, біля аеропорта нас перерозили вже з автозаків, посадили в автобуси, передали вже військовим. Години очікування, було озвучено, що все, ви на обмін. Вже мріями всіх думками, всі вже були вдома, на обміні і так далі. Нам заявили, що ваша сторона відказалася від обміну, ви возвращаєтесь обратно. Це був такий дуже великий шок насправді. І нас знову автозак, повернення. І повернули в те саме СІЗО, де отримали. На наступний день нас, тих, кого возили на обмін, викликали на допит, де нам повідомили, що відбулася така ситуація з літаком, що був збитий літак, що хотіть ще на обмін, хотімо. Ну і знову ж робота пропаганди Російської Федерації, що от ваші ж там українці збили літак і так далі. А вам сказали, що там полонені були? Мені особисто включили аудіозапис, я так розумію, російських новин, де було вказано, що при підльоті там к аеропорту Білгорода був збит російський воєнний самоліт Іл-76, на борту якого знаходились 65 воєнопленних воєнослужащих України, які готувалися к обміну. Відомо вам було, що з СІЗО брали хлопців на цей літак? З нашого СІЗО – ні. Нас всіх, кого забрали, а нас було 6 чоловік з даного СІЗО, ми от етапувалися. І через тиждень
І таким самим чином нам розмотали очі, руки. Тоді вже точно ми зрозуміли, що ми додому все ж таки. Яке то відчуття людини, коли ти вже без кочу на своїй землі, чуєш українську мову, можеш випити води там, і взяти перше яблуко за 2 роки? Насправді це відчуття щастя. Перебуваючи в полоні, кожен з нас там, ну, мріє про це, звичайно, якось там візуалізує свої думки. Звичайно, що воно все вживу насправді відбувалося і, ну, не так, як ти уявляєш. Але вже як ми під'їжджали, ще рухалися в автобусі російському, але вже під'їжджали, коли я вже побачив людей, які мають на рукавах наш жовто-блакитний прапор. Це таке відчуття, ну, так би ти мріяв все життя купити собі, не знаю, там якусь там річ, або там побувати в якомусь місці. Тобто це якось таке здійснення мрії і того очікування, яке можливо задавалося вже нереально. Я побачив цей прапор, зразу вже відчуття такого полегшення морального, таке як пружина розтягувала і потім відпустили, і вона стягнулася. Перші думки, перше бажання було це, звичайно, повідомити рідних, що я в Україні і що їй було зроблено потім дружині, матері, і сказав, що я, що нарешті. От це теж такий момент, коли ти чуєш рідний голос і сповіщаєш там: «Мамо, я вдома», або там: «Кохана, я вдома, я в Україні, все, я вже цей етап в моєму житті завершений». Це. Петре, що це пекло, яке ви пройшли, що воно вас навчило? Чи змінило вас? Змінило, навчило цінувати кожну мить життя, кожний щасливий момент. А щастя в нас, взагалі відношення до щастя, самого поняття. Взагалі відношення до самого цінності життя. Тому що насправді, я зрозумів, я зробив для себе висновок і говорю про це в ході спілкування, коли мені задають такі питання, що щастя – це емоції. Щастя насправді це щастя не в матеріальному, там, не в якихось там, чи якийсь в тебе телефон, чи якийсь в тебе автомобіль, чи якийсь в тебе будинок, чи квартира, і що ти маєш. А щастя це спілкування з рідними. Щастя це та сама свобода, це щастя. Щастя це подорожі. В попередньому житті, можливо, я цього менше розумів. І взагалі інші пріоритети зараз вистелені. Зараз більше в пріоритет це. Все ж таки, сім'я, родина. Я на рахунок свого підрозділу говорив їм ще будучи на Зосталі під час того, що я дуже їм горжусь насправді, тому що мої хлопці дійсно мужчини. І дійсно, як ми говорили, сталеві мужчини, які, пройшовши вже навіть той етап, на тому етапі самі бойові дії Маріуполя, там, перед тим самим полоном, хлопці трималися, хлопці робили неймовірні речі, кожний з них, кожний з моїх піддалих. І я впевнений, що ще ті хлопці, які залишилися в полоні, тримаються, вірять, їх час прийде. Вся оборона Маріуполя – це такий досить складний, страшний період, тому що ворог не жалів нікого, нічого, ні території, ні людей, ні своїх навіть, ну і нас тим більше. Герой України ви зараз, і як ви розумієте для себе це звання? Перемагає дійсно відповідати цьому статусу, цьому званню, не тільки там в минулому, а й в майбутньому. А насправді я, для мене в житті нічого не змінилось. Ну, герой, це от звання дало мені все-таки один такий з пунктиків до впевненості в тому, що все-таки якісь я вчиняв правильні дії.